Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я прошу вашої уваги, дуже важлива інформація. Минулого тижня я був у Харкові і мав честь спілкуватися із колективом Харківського національного аграрного університету. Як правильно наголосив голова парламенту, найстаріший аграрний вуз Східної Європи. І я дякую голові Верховної Ради Андрію Парубію за те, що він на моє прохання інших колег-депутатів сьогодні поставив це питання до розгляду у залі парламенту. 200-ліття університет відзначив 5 жовтня. Навчаються тисячі студентів, майбутні агрономи, землевпорядники, лісоводи. Профільне Міністерство аграрно-промислової політики навіть не привітало із зі святом, з ювілеєм. Отаке ставлення до аграрної науки, до викладачів, до студентів. Більше того, сьогодні цей університет фактично хочуть знищити. У перелік об'єктів на приватизацію включено 2 навчально-дослідні господарства цього університету. Чому їх хочуть приватизувати? Бо там більше 8000 гектарів лісу. А цей університет навчає лісоводів. І якщо позбавити їх цієї бази, на кого сільські діти будуть навчатися? Адже ми розуміємо, хто в селі буде працювати. Тому найкраще відзначення ювілейної дати університету – це не просто постанова Верховної Ради, а допомога цьому університету. Тому я прошу проголосувати постанову про відзначення 200-ліття Харківського національного аграрного університету з моєю поправкою, з метою збереження цілісного майнового комплексу університету, доручити Кабінету міністрів України виключити з постанови номер 271 від 12 травня 2015 року, якою передбачено перелік об'єктів на приватизацію, виключити з цього переліку державне підприємство навчально-дослідне господарство Докучаєвське та Скрипаївське навчально-дослідне лісове господарство Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва. Дякую. Я хочу звернутися зараз до авторів.